сьогодні розмова про сонячні панелі. Ну, всі ми про них розмовляли, але розмова буде специфічна. Я просто розкажу дещо, що мені здається цікавим і важливим, і це буде на прикладі двох панелей. Ці панелі зняті з виробництва, і тому ми про них говоримо, бо їх вже немає, і я їх не можу рекламувати, бо їх немає ані в наявності в Україні, ані у виробника. Чому їх зняли з виробництва, я теж розкажу. І так, у нас тут буде панелька Longi і панелька Ryzen. Обидві панельки N-Type. І обидві панельки у нас в чорній рамі. Що важливо, це 420 Вт чи 455 Вт, але тим не менше, це панелі, які часто конкурують між собою у виборі споживача. От хочете ви поставити станцію, обираєте таку або таку. Якщо ви побачите, то тут є по дві панелі кожної. І питання тут чому? А тому, що в нас є, окрім цілих панелей, є так само розбиті панелі, бо ми їх встановлювали і щось сталося. Що саме сталося, я вам теж зараз розповім. І так, почнемо з Longi. Тут буде зараз написано у вас параметри на екранчику цієї панелі, і параметри будуть в описі. 420 HIMO, ну тобто лонгівський N-Type. Панелька хороша, панелька красива і дуже добре генерує. В мене в будиночку, отам от на даху, стоять 10 штучок на навісі панелек от такого типу. Вони працюють, генерують відмінно. Про що треба звернути увагу? Ну, перше, якщо ви побачите, оце панелька чорна. Трошечки синій колір. Отам на паркані в мене панельки Full Black, Ryzen. Вони чорні, взагалі жодного синього кольору. Ця ж Longi синювата, чи підсинює, я не знаю, як сказати, але якщо ви були колись в Парижі, там є купа людей з африканських колоній Франції. І там є колонія така Малі. І от там хлопці з того Малі, вони наче з темною шкірою, але вона трошки з синьовою. Оце, власне, Longi. Ryzen звичайний, чорний. І та синєва, яку ми бачимо, може оком ледь-ледь, її, в принципі, на даху, на стіні не видно. Щодо Longi, то вона таки синіє, синювата. Давайте ми розберемо, що сталося з цими панелями. Я зараз уберу цілу і перед вами буде, ну, така, яка є. Я цю помив вже, а та вже яка є. Розбита панелька Longi. До речі, ці обидві панелі односторонні. Тобто, друга сторона не генерує. І це важливо. Подивіться, бачите? Малесенькі точечки. Оце в нас тріщина. Що сталося? Це теж важливо не повторювати. Я взяв піддона дерев'яного від Ryzen і поклав туди 12 штук Longi. Так як Ryzen настільки більш довга, там кілька сантиметрів, то поддон був ширший. І нижня панель на поддоні, вірніше, верхні панелі трохи з'їхали по нижній. Вони вдарились от сюди, це можна розгледіти, і панель геть вся розсипалась. Чесно вам скажу, з Ryzen скільки разів у нас була така ситуація, коли ми далеко десь везли, тут везли буквально там 20 кілометрів, і сталася така неприємність. Але з Ryzen не було таких проблем. Можливо, це через те, що тут якесь, бачите, скло, воно побите все дрібними часточками. Закалене, чи хто його знає. Ну, власне, побачите, як воно впало, і тут воно все розбилось. Панель, до речі, генерує нормально, але це ні на що не впливає, бо ніхто ж її нікуди не поставить вже. Я зараз, коли ми її розберемо, я її просто утилізую алюміній окремо, скло окремо. Давайте відставимо Ryzen. Там теж буде бита панелька. Опа! Бачите, оце у нас упав інструмент. І у нас розійшлись лучики. У нас немає такого розтріскування дрібного. Все лучиками від удару. Тобто ця панель потріскалась
в інший спосіб. Можливо, напевно, у нас є якась структура скла різна. Давайте ми їх перевернемо. Ви побачите, що тут, якщо по звуку, це в нас пластик. Тобто це в нас підкладинка ПВХ чи щось таке. Тут в нас скло. Тобто це біле скло. Його легко роздивитись. Воно має таку, не ідеальну поверхню, тож не можна її, напевно, зробити таким прям. Тобто підкладинка тут скляна. В принципі, іншої різниці немає. Чорна рама, вона дуже схожа і за розмірами, і за типом, але є один нюанс. Давайте ми на нього подивимось на цілих панельках вже. На Ryzen в нас є такі штуки. На що вони потрібні? Для того, щоб притиск панельний своїми зубчиками відповідними сюди встав і зафіксував панель. На лонгі, зараз я принесу. В нас гладка структура. Тобто бортик не має цих полосочок. Площа притиску буде менше. Але якщо ми подивимось сюди на Ryzen, який Full Black також. Тобто виробник не Longi, а Ryzen. І ми побачимо, що тут теж немає цих зубчиків. Чесно кажучи, мені здається, з зубчиками трохи краще. Але, напевно, виробник мене не спитав і впевнений в тому, що воно буде кріпитись нормально. Практика показує, кріпиться нормально. Готовність до розрізання, але згадав про таку річ. Бачите оці зубчики, про які ми щойно говорили? І на кожному притиску, чи то кутовому, чи такому, є у нас такі самі притиски. І вони наче як защімлюють, тобто більша площа з однієї сторони. З іншої сторони вони абсолютно не співпадають. Тобто, в принципі, я думаю, що це не найважливіша річ в панелі. Але цікаво, що вони є. Що, вирізали ми шматочок профіля для того, щоб зрозуміти, як воно влаштовано тут. Передня камера для скла і камера для ємності. Стіночки товщі, але профіль абсолютно нормальний, жодних проблем. Якщо ви подивитесь, то тут нас ми розрізали і не пошкодили цю підкладинку, бо вона пластикова. Тепер з Ryzen. Я перепрошую, я хотів би показати сам профіль, ось він. Я його куточком вирізав. Такий. Профіль як профіль. Добрий, нормальний порядок. Оцей гладкий, щоб ви знали, що це від Longi. Тепер візьмемо профіль, він гарячий, перепрошую, від Ryzen. Він більш товстий, але саме віконечко, наче як трошки вужче. За розмірами він майже однаковий. Якщо ви побачите наше місце розрізу, то ви легко побачите, що скло у нас луснуло такими лучиками, променями. І це сталося через те, що просто скло, воно тріснуло. Тут легко подивитись, ось у нас цей зовнішній шар. Ryzen, бачите зубчики? А тоді в нас тут, власне, саме кристал і внутрішнє скло біле. Тобто, бачите, скло, яке пофарбоване для того, щоб відбивати сонячні промені. Тобто це панель скло-скло,
але одностороннє. Багато хто каже, що якщо скло-скло, це двостороннє. Це дуже часто не так. Односторонні панелі мають своє місце, де вони мають використовуватись, і відповідно їх і ставлять. На чорний дах ставити панелі двосторонні немає жодного сенсу. Односторонні будуть працювати краще за рахунок відбиття світла. Якщо ви побачите, скло внутрішнє тут теж товстюче. Ну і відповідно герметик, який заповнює цю порожнину. Тому коли ви бачите отут якусь там саплю з герметика на будь-яких панелях, ну тобто на всіх буває, на жаль, то не переживайте, ось тут ця сапля, але ж весь герметик всередині, тому нема про що переживати. Давайте порівняємо. Я сподіваюся, що воно вже остило. Профілі у нас оцей Longi, оцей Ryzen. Вони дуже схожі, якщо не сказати, майже однакові. Завширшки однакові, завстовшки однакові. Тут, бачите, я просто вирізав не до кінця. Всі параметри майже однакові. Ryzen трошки товщий. Ну, стінка товща. Не думаю, що це сильно на щось впливає. І тут наша подкладинка, бачите, вона не скляна. Щось я поспішив. Перед тим, як утилізувати панель, ми відрізаємо ці штуки. Панелька розбита, а ці коннектори нам можуть знадобитись. Оп. Тут просто скотч. Тут, бачите, куча стяжок, такий якийсь кронштейн. Ну, типу солідно. Так, але головне, для чого я тут все відрізаю, для чого я напялив маску на голову, це те, що ми зараз скриємо ці штуки і подивимось, що там. Всіх цікавить. Ну все, вже точно відрізаю. Щодо кабелів, дивіться, це у нас 1х4 сонячний кабель, бачите, оце H1, Z, 2Z2K, 1х4 це у нас Ryzen, і це в нас Longi. Така сама історія, бачите, написано Longi Technology. Все солідно дуже. Зараз я розріжу трошечки. Все підписано. Галоген Free, Low Smoke. Типу сильно не воняє. І теж 1х4. Чи це... Ой, вибачаюсь. Чи це галоген Free? Не зрозуміло. Так, тут у нас Жень-Жень. Electronics Technology, Шень-Жень. Твінсен. Про галоген нічого не сказано. Чесно кажучи, хай він стоїть довго і ніколи ми не будемо знати, чи є тут галоген, хай воно ніколи не загориться. Так, і що у нас тут? Бачите, от чорненьке. Приєднання кабелю і чорна штука. Пішли подивимось на Longi. Так само приєднання кабелю і чорна штука трошки іншої форми. І що це? Правильно, це діод. Нащо він нам потрібний, щоб не було перетоків. Тому коли ви з'єднуєте два паралельних поля, додавати жодних діодів не потрібно. Продаються на Аліекспресі оці MC4 конектори з діодами. Але вони не розраховані для цих панелей. Тут все вже є. Нічого робити не потрібно. Як виявилось, діод у нас є ще посередині. Ну і 100% є тут. Просто щоб розковирювати одне і те саме немає сенсу. Давайте ковернемо іще Longi. І ось він знову діод. Тобто у нас на одну панель виходить раз, два і три діоди. Чимало? Достатньо паралельно підключати однакову кількість однакових панелей. Якщо ми вписуємося в струм інвертора, ми можемо без жодних проблем. Не потрібно додавати ніяких діодів. Ви щойно побачили, 3 штуки вже на панелі є. Все, що решта, просто там висить, або навіть гірше втрачає енергію, перетворюючи її в тепло з якогось коефіцієнтом корисної дії. Ну що ж, легко підбити підсумки нашої сьогоднішньої розмови. А розмова наша про
панелі, які вже вийшли в тираж, можна сказати. Тобто ті, які вже не виготовляють. Це Ryzen 455 і це панель Longi 420. Це панель N-Type, ну або HIMO по лонгівською мовою. І це реально класні, хороші панелі. Ми їх трошечки з вами розібрали, подивилися, що там, де там. І маємо, це просто мої залишки. Я зазвичай залишаю кілька панелей, коли вони завершуються, для того, щоб при обстрілах, якщо щось замінити комусь з клієнтів, або все буває, хтось щось уронив на неї, для того, щоб був у мене запас. І от це в мене невеличкий запас. Ну, цих більше, звичайно, бо ці ми ставимо не так вже часто. Отже, які підсумки нашої розмови? Перше, панелі мають різну підкладинку. На Ryzen скло, увага, біле скло, тобто панель одностороння, але скло. Ми про це говорили, от можна побачити ще раз, як тріщини розходяться по склу. І ніяких тріщин немає там, ну і власне тут можна проводити. В общем, скло. По-друге, ми з вами побачили в панелях, що у нас є діоди. В кожній панелі є як мінімум 3 діоди. Додавати ніякі діоди в будь-яких ситуаціях паралельного підключення нам не потрібно. Четверте, ми зрозуміли, що якщо у нас є такі соплі герметика, що торчать всередині рами на будь-яких панелях, це ні на що не впливає, бо у нас, от бачите, це райзенівська герметика, тут по самі помідори. Іншими словами, зайвого не потрібно, всього достатньо. Ми зрозуміли, що панелі бувають з синьовою або чорні. І красиво чорні, а з синьовою, може комусь теж подобається, хто знає. Рами в них однакові, просто тут трошечки кут недорізаний на Ryzen. І Ryzen, схоже, більш товща, але, напевно, це випадковість, чи просто така партія, чи загалом профіля однакові. Також ми з вами звернули увагу на те, що є зубчики на передній частині, які дозволяють добре кріпити притисками між панелями на Ryzen. І в деяких панелях їх немає. Чи впливає це сильно, важко сказати, поки нічого не відвалилось за ці роки встановлення. Іншими словами, були хороші панелі, тепер їх нема, буде нове покоління, і я хотів би вам показати, чому ці панелі уходять, чому виробник знімає їх з виробництва. І тут можна побачити, бачите, 1369. Оцей струм робочий, за якого їх знімають з виробництва. Чому такий струм був? Тому що інвертори DE завжди підтримували, скажімо так, струм був 13 А, але по факту до 14 воно їх брало. Тепер у нас нове покоління інверторів DE, де струм вже 16-18 А, і відповідно ці панелі не дозволяють зайняти весь діапазон MPPT. Тому нові панелі, там нова 460 Ryzen, яка ще тільки їде в Україну, вона буде мати нижчу напругу. Тобто тут напруга у нас 40 вольт, а та буде там 35. Тому цих на DE однофазно до 500 вольт можна ставити 11, а на трьохфазну можна ставити 17. А тих можна буде ставити відповідно 12 і 18. Тобто більші панелі в ряд. А по струму вони будуть більшими. Тобто буде там 16,8 ампера. Відповідно, так як DE це інвертори, ну, культові це одне, а дуже розповсюджені, масові, займаючи величезну частку всіх сонячних станцій, то виробник, великий виробник, що той, підлаштовується під ці нові параметри. А нові параметри, бо є нові електронні компоненти, нові ключі, які дозволяють краще працювати інверторам. Тому прогрес рухається, дійшов до інверторів, і панельки ці перестали виробляти, і на заміну їм прийшли, чи їдуть нові панелі. Зараз трошечки у нас вікошечка, але колись вони ж приїдуть, да, Сабіна? Бачите, та сама історія. Струм, бачите, 13,93. Все. Вони вже не відповідають, ми дві паралельно не можемо поставити, бо 18 ампер це, ну, скажімо, далеко не 27-28, а послідовно тільки один стрінг на 1 MPPT вже виходить
єрунда. Тому йдуть зміни, йде прогрес. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій телеграм-канал і на YouTube канал. Дякую.